На сьогодні в даній ситуації легше всього написати заяву. Але я сьогодні легітимний голова обласної державної адміністрації. За моїм підписом сьогодні йдуть всі платіжні документи. Я відповідальний сьогодні перед громадою, перед жителями області, де я виріс, народився. І вони сьогодні повинні отримати пенсії, заробітні плати, щоб в жителів області була вода, тепло, світло, газ. Оце я буду робити. А просто втекти і бути зрадником, я цього ніколи не зроблю. Коли буде легітимно обраний новий президент, я складу повноваження, і кого призначить головою обласної державної адміністрації, той хай відповідає за життєдіяльність територіальних громад. Основним завданням обласної влади на січень місяць – це прийняття бюджету. І сьогодні треба, щоб бюджет був збалансований. І доходи, і видатки. І тому я терміново в понеділок виїхав, щоб підписати протокол розбіжностей, що нам не вистачає на заробітну плату енергоносії 39 мільйонів. Оце сьогодні треба основне зробити, щоб ми в області мали кошти.